На брифінгу головного управління ДСНС України в Миколаївській області рятувальники розповіли, що на протязі тижня розпочнеться обстеження пляжу «Стрілка» та зону відпочинку на Намиві. На поточному тижні ми починаємо обстеження Намив, зони відпочинку Намив. Нагадую, що Намив не є пляжем, а він лише є зоною відпочинку, ну, навіть до початку російської агресії він був. На цьому тижні ми почнемо обстежувати дно, і вже в минулому році ми його обстежували. Ну, це залишки РСЗВ і касети. Однак касети, потрібно розуміти, вони легкі. І якщо навіть зараз ми обстежимо дно, вірогідність того, що за місяць течію не принесе нових, які були на іншій глибині, та ще, ну, такі гарантії ніхто не дасть. Знову ж таки, зараз ми спільно з ВГРЗ будемо обстежувати як на вибухонебезпечні предмети, на певній відстані від берегу, так і на там, залишки, там, каміння і так далі, для того, щоб люди могли війти в воду. Рятувальники зазначили, що водойми будуть обстежені та готові до відкриття. Та відкривати їх чи ні – це рішення буде за органами влади. Стосовно заборони, як до військовий час, так і зараз діють певні керівні документи та законодавчі акти, в яких вже визначено, хто відповідає за безпеку водоймищ. І якщо я не помиляюсь, я повторюсь, лише пляж «Стрілка» є пляжем. Намив є зоною відпочинку. Можливо, я помиляюсь, і в поточному році буде прийнято дещо інше рішення, але поки що я такого не бачив. Так само, як і зона відпочинку Намив, на цьому тижні ми починаємо її обстеження, так само і пляж «Стрілка» буде обстежений, та він буде готовий до використання. Однак використовувати його як пляж чи не використовувати, це вже будуть приймати рішення органи влади. Ксенія Стужук, Антон Шатура, Ніс ТВ.